Чи достатньо дошки 150х25 для обрешітки? Ні, недостатньо, Алекс, тому що 25-ка взагалі не використовується. Звідки ви взяли ці 25? От скажіть мені, будь ласка, з якої такої технологічної карти ви шальовку взяли? 30-ка мінімум. Взагалі будівельне дерево починається з 30 мм. 25 – це шальовка. Її можна використати тільки лише на тимчасові якісь там роботи. Все. Будівництво 25-ка не використовується. Тому, наприклад, у нас обрешітка – це мінімум 32. Чому 32? Тому що купується 35-ка, пропускається через рейсмус, і тому в проєкті пишуть 32. А якби в проєкті було написано 30, то це значить, можна купити просто обрізну 30-ку. Там товщина буде коливатися від 20, там 27-32, наприклад. Тобто по товщині 5 мм буде плясати. Якщо там не важно, то це, ну, дозволяється, так? Але якщо це дах, підлога, наприклад, ні. Ні. 32 в проєкті повинно бути. Ніяких 25. Ну і знову ж 25-ка саморіз погано тримається. Плюс, якщо є, ну, тріщини, там розколи, ну, ця дошка вона сильніше пересихає, її сильніше коробить, ось, і так далі, і тому подібне. Тому 30-ка для того, щоб навіть гвоздок краще тримався, потрібно. Чи достатньо, і ще товщина обрешітки підбирається в залежності від типу фінішного оздоблення даху і від шагу ваших кроків. Ні тієї інформації в вашому питанні нема. Зрозуміло? Тобто 30-ка йде на шаг крок десь так сантиметрів від 50 до, ну, максимум 70, наприклад. Так. Якщо там шаг крок більше, там вже 40-ка може бути. Тому що більше проліт, більше прогін може бути. Ну і потім починається металочерепиця, бітумка, ну, роздошка, да, то там може бути металочерепиця під деякі види профілю. Або бітумка, то треба ОСБ тоді ще зверху, там, і так далі, тому подібне. Але все одно. Тобто це комплексне питання.